рамках реформи в Україні триває набір громадян на стажування до територіальних сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ. З 30 вересня прийом електронних анкет розпочато і в Миколаївській області. Тож, як охочим подати анкету та яка саме навчальна програма очікує на майбутніх стажерів, знають наші кореспонденти. Стажування проводиться на посаду адміністратора. Анкету для участі можна заповнити на сайті головного сервісного центру МВС України. Основними вимогами для кандидатів є українське громадянство, вік від 18 років та повна вища освіта. Заповнити анкету не складе труднощів. Обов'язкові пункти позначені зірочками. Единственное, надо, чтобы под рукой был диплом о получении последнего образования. Там надо указать, какое учебное заведение и в каком году дата, когда выдан этот диплом. То есть я не думаю, что каждый человек об этом помнит. Такие данные точно. Поэтому надо вот этот документ надо всегда иметь под рукой при заполнении анкеты. Як наголошує куратор стажування Ольга Новохацька, співробітники регіональних центрів не мають впливу на вибір кандидатів, адже заповнені анкети одразу потрапляють на сайт головного сервісного центру. Кожна подана анкета і по определеному рейтингу будуть вибиратися потенціальні наші стажери. Але вони вибираються в головному сервісному центрі. Ми вже отримаємо список тих людей, які прийшли, там всі требування, пройшли про рейтинг, ми отримаємо список тих людей, які будуть приглашені на собеседування. Після співбесіди кандидати починають стажування, яке складається з теоретичних занять та практики. Теорія розрахована на 7-10 днів. Слухачів навчатимуть основам діяльності сервісних центрів МВС. Законодавча база, робота з базами даних, алгоритми надання послуг, протидія корупції. Окрім цього, стажерів навчатимуть професійній етиці. Кожна людина індивідуальна, і тому адміністратор має надати якісну послугу, щоб людина після відвідування нашого сервісного центру залишила задоволення в обслуговуванні. Також стажерів очікує 3-4-тижнева практика, під час якої їх навчатимуть роботі з паперами, видачі обміну посвідчень водія тощо. В програму практики увійдуть і заняття з експертами сектору кримінального дослідження транспортних засобів. Вони роз'яснюватимуть, як правильно проводити перевірку автівки, на що звертати особливу увагу. Ми звіряємо дублюючі наклейки, таблички, дивимося, щоб вони не перезакріплялись. Також ми дивимося номер кузова основної на автомобілі, щоб не було змінень переварювання і перебивки номера кузова. По завершенні курсу стажери отримують сертифікат. Відтак матимуть можливість брати участь у конкурсі на заміщення вакансії адміністратора центру. Тож всі, хто бажає в подальшому працювати у центрах, мають заповнити онлайн-анкети на сайті головного сервісного центру до 9 жовтня. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.